Всім привіт! Ви на каналі CoolPlay, і сьогодні я розповім вам про найкращі місця для луту на карті Вікенді в PUBG Mobile. А перед початком відео не забуваємо ставити свої жирні лайки та підписуватись на мій канал, якщо ж ви тут уперше. Ну а ми починаємо! Карта Вікенді є досить новою, та по чисельних відгуках вийшла досить успішною, адже вона є невеличка за розмірами, та вперше тут був доданий зимовий стиль, що зробило її особливо гарною та незвичайною. І сьогодні я покажу місця, які, на мою думку, найкращі для луту та епічних заворушень. Ну і розпочинає наш випуск, напевно, одне з найпопулярніших місць на карті, а саме касл, або ж просто замок. Я додав його у цю добірку тільки тому, що він є добре захищений і знаходиться на окремому острівці. Цей середньовічний замок приваблює як багатим лутом, так і своїм розташуванням. Якщо ж ви все ж таки тут вижили, то ви зможете легко зайняти найкращу вогневу позицію, наприклад, на даху цього ж замку, та відстрілювати суперників на мостах. Так-так, саме на мостах, адже їх тут зосереджено аж троє. А також у вас не виникне жодних труднощів дістатися з цього місця до безпечної зони, куди б вона не пішла, адже це місце знаходиться майже у самому центрі карти. Наступне досить непогане місце на зимовій карті має назву Вілла. В центрі цього місця стоїть величезний будинок з чисельними кімнатами, у яких можна знайти досить непоганий лут. Поряд з ними розташовуються будиночки трохи поменше, у яких також можна знайти щось цінне для себе. Звичайно, не треба забувати, що це місце знаходиться майже в центрі зони, або хоча б близько до неї. Тому будьте обережні, адже там, де багато луту, там завжди немало і тих, хто хоче також його знайти. Якщо летіти сюди командою, то буде трохи безпечніше, та й винести можна буде досить багато речей, які справді гідні вашої уваги. Ну а ми переходимо до наступного місця. Якщо ви хочете відчути увесь екшен зимової карти Вікенді, то також не варто оминати таке цікаве місце, як Діно Парк. Це порівняно невелика локація, наповнена фігурами динозаврів, різними атракціонами, закинутими кафе та ресторанами. А також є одним з найдинамічніших місць на карті. Будь-яке зволікання тут карається кулею в лоба. Тут виживають гравці з хорошою реакцією і сталевими нервами. У Дінопарку не завжди можна знайти хороший лут. До того ж, будівель там не так багато. Проте в лабіринті, що знаходиться поряд з ним, може перебувати те, що вам потрібно. Головне ж не заблукати у ньому. Отже, місце є досить непоганим, і злітати туди, на мою думку, однозначно варто. Наступне місце у нашому випуску посідає космодром. Це просто грандіозна локація, яка відтворює ракетний комплекс. Тут розташовані найбільші об'єкти на карті Вікенді. І це виглядає справді неймовірно. А ще на додачу, тут розкидано по всій території дуже багато луту, серед якого трапляються справді рідкісні та гідні речі. Але, звичайно, треба бути дуже обережним, адже сюди стрибають також немало інших гравців. Але, зважаючи на великі розміри цього місця, тут вдається уникнути сильних перестрілок та заворушень, і нормально озброїтися та знайти хороший лут. А також не варто забувати, що це місце знаходиться далеко не в центрі карти. Тому, прилітаючи на цю локацію, треба зважати на те, що зона може випасти досить далеко від вас. Тому треба встигнути правильно розрахувати свій час і не затримуватися тут дуже довго. Адже це місце є досить великим, та інші гравці також можуть сюди навідатися. Але якщо ви не боїтеся епічних перестрілок та хочете відірватися по повній, то з упевненістю стрибайте у самий центр космодрому. І якщо ви тут виживете, ви будете нагороджені найкращим лутом. А передостанню сходинку у нашому топі посідає дуже непогане місце під назвою Еббі. Локація складається з церкви, яка розташована поряд з твінтером та багатьма іншими будівлями. Тут розкидано досить багато луту по всіх спорудах. Але, як не дивно, інших гравців тут є не так багато. Але все ж можуть зустрітися одна-дві людини. Якщо ж ви стрибнете сюди з самого початку гри, то у вас буде досить часу, аби облутати
усі будівлі та бути готовим обороняти свої позиції. А якщо вам пощастить і зона випаде саме на це місце, то тут можна буде зайняти непогану вогневу позицію на одному з дахів будь-якої будівлі. Ну і остання локація у цьому відео має назву Winery. Це місце має багато складів та будівель, у яких повно луту. Але найбільше зброї, патронів та інших ігрових прилад сконцентровано у винних погребах, які також можна знайти на цій локації. Тут луту просто величезна кількість, тому якщо ви граєте в команді, неодмінно потрібно стрибати у це місце. Адже самому все це винести просто не вийде. Звичайно, потрібно зважати як на зону, так і на чисельних ворогів, які також стрибають поживитися вашим лутом. Тому майте це на увазі. А також через наближеність до дороги у цьому районі можна знайти якийсь транспорт, за допомогою якого ви зможете легко дістатися до потрібного вам місця на карті. Ну що ж, ось наше відео і підійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Адже я дуже стараюсь над створенням кожного. Чим більше ваших лайків, тим скоріше вийде новий ролик. Також не забувайте натискати на дзвіночок, який знаходиться біля кнопки підписки, щоб не пропустити прем'єру моїх відео. Тому якщо тобі ще не приходять сповіщення про вихід моїх відеороликів, то хутчіше натискай на дзвіночок. Напишіть у коментарях, яку карту ви бажаєте бачити наступною, або ж пропонуйте свої варіанти для нових відео. Якщо вам сподобається цей відеоролик і він набере хоча б 7 лайків, я обов'язково випущу новий. Ну і до зустрічі на каналі Cool Play. Далі буде.